Вітаю вас на Суспільному, вітаю вас на каналі «Я культура». Це наш проект «Культура діалогу». Тут ми щовечора говоримо про важливі культурні, соціальні події з людьми, які їх створюють. Це Євген Лавренчук, я вам його представляю, головний режисер Одеської національної опери, наймолодший головний режисер оперного театру в Україні, а може й не тільки в Україні. Пане Євген, доброго вечора. Вітаю. Почнемо з Одеського форуму оперного мистецтва «Open to Progress». Я знаю, що ви на ньому не були, тому що готували свою прем'єру, але на ньому обговорювали актуальні можливості і завдання оперного мистецтва. На ваш погляд, які вони? Слухайте, я такий екоцентрист, егоїст, я нічого не знаю на цьому про це. Я знаю, що то, що я роблю, для мене цей процес на мені починається і завершується. Ні, ну звісно, що є об'єктивні. А посерединці там що? Посерединці є важувати. Чого? Знаєте, оперний процес, як будь-який процес, починається і закінчується на особистостях. Я не дарма сказав про себе. І так би варто було, щоб чим більше людей так зможуть сказати, що оперний процес країни – це я. Отак, якщо так скажуть 10-15 людей, тоді ми зможемо говорити про якийсь об'єктивний оперний процес. Зрештою, це стосується не тільки опери, а взагалі культури, літератури. Знаєте, мені кажуть, а ти там любиш російську літературу? Або там українську літературу? Або італійську літературу? Ні, я не знаю, що таке російська література. Я знаю конкретні книжки, які на мене і автори, які на мене особисто впливають. І якийсь вплив виявили. І це становиться, стає екзистенційним такою подією саме для мене. І тому нема жодної літератури вонючої, є подія у вигляді однієї книжки, одного автора, одного фільму, одного оперного проєкту і так далі. Так що, але оскільки ми так спокійно про це говоримо, оскільки головний режисер Національного академічного театру може собі дозволяти такі висловлювання, такі тези суперечливі, навіть іноді. А хто вирішує, що ви можете собі дозволяти? Ні, я сам вирішую, так. Але то, що я опинився, то, що така, яка людина опинилася при цій посаді, це вже свідчить про якийсь відкритий, демократичний, проєвропейський процес. В Україні є ті 10-15 людей, які можуть так сказати? Ні. Про оперне мистецтво? Тому що це дуже багато було б. Ви знаєте, трішки про інше скажу. Про будь-який процес. От був такий філософ Олександр Моїсевич П'ятигорський. Він помер вже в Лондоні. Це був професор східної філософії. Ну, це дуже відома людина з авторами Раба Мамардашвілі. Нова ж культурна програма ж. Так, звичайно. Можемо називати. Навіть запікувати не будуть. Добре. То він мене запитав, а скільки, я тоді жив в Москві, скільки зараз є філософів такі, які діють, філософів, які діють, які в дії? Я кажу, 3. Він каже, та це шалено багато. Це надзвичайно багато. Тепер вже і не 3, і не 2. Бо і він помер. Так що багато, надто багато людей в бранжі, в галузі бути не може. Якщо я сказав 10-15, це так. Але якби їх було 4? Зараз і 4 немає. Сучасна доля оперного формату, яка вона? Не знаю. Ну от у... Митець – це людина, яка виходить, чхає на всі формати. От чхає з високої колокольні на всі формати. Мистецька подія – завжди розрив формату. Знаєте, питають мене, назвіть 3 автори, топ-3 від вас, там, режисерів. Я кажу, тільки 4 назву. Баба Яга против. Якщо мене просять зняти короткометражку на 10 хвилин, я знімаю на 11,5 хвилин. Це не тільки тому, що на зло, а це тому, що всі порушувати треба. Мистецтво – це історія порушень, а не правил. Історія мистецтва, історія культури, хоча я слово «культура» не дуже люблю. Чому? Тому що культура – це є могила мистецтва. Культура і мистецтво – це не синоніми, як думають. Як щось таке, культура – це щось таке хороше, ну, як мистецтво, творчість, культура – ніфіга. Культура – це є мистецтво вже законсервовано в політику. Культура є ворог, основний ворог мистецтва і творчості. Творчість – це завжди контркультурний процес. Хто чи що є вашим головним ворогом у Одеській національній опері? Окрім самого себе, бо ти собі сам завжди трішки ворог. Знаєте, це гарне питання, хто є ворогом? Чи що? Що? Не знаю, не можу сказати. Навіть
ну, хоч можна було б сказати, якісь ретроградські погляди, якісь недосконалості в законодавстві, які можна було, але це є дуже круті тригери, які збуджують до отож, чи це є вороги, дуже не думаю, це є друзі. Немає ворогів. Взагалі не існує ворогів. Якщо є любов, то є в любові, знаєте, там немає ворожби, там немає боротьби, там є бар'єри, є якісь проблемки, але це є, вона тільки спонукає долати їх, а долаючи ти новий віток потужності набираєш і енергії. Тобто це працює на твій млинок, лє воду. Якщо ми згадали вже про бар'єри, от ви як людина, яка має досвід роботи в держструктурі, так? Які поради дали б тим, хто зараз також намагається, ну, в якомусь сенсі реформувати культурні інституції? Дякую за запитання. Дякую. Відповідаю. Першою порадою і першим критерієм успіху в державній установі це є відсутність страху позбавитися своєї посади і свого місця. Oh, yeah. Це так. Перше, що ти робиш, ти тут сідаєш і кажеш, я тут сижу по недорозумінню. Не то, що я всівся і далі виконую свою функцію так, щоб всидіти. Ні, роби все, щоб не всидіти. І це хай буде інших проблема, як тебе викинути звідси. Це буде не твоя проблема. І тільки тоді є шанс, як тільки ти думаєш, як грати по правилах гри, щоб усидіти, щоб встояти, ти зразу злетиш сам, і історія тебе ластиком, знаєте, так стеркою просто затре. Це не стосується тільки, не тільки мистецтва, взагалі будь-якої галузі. Не боятися, перше правило, не боятися втратити своє місце. Особливо для культурних лідерів, очевидно. Ви говорите як справжній міленіал. Хто? Міленіал. А я навіть не знаю, що це. Знаєте, хто це? Ні. Ну, це нове покоління. Знаєте, ці молоді люди, кому зараз там до 23-25 років, вони не переживають. А, міленіал. Міленіал, так. А, міленіал. Я думав, це прізвище. Він не переживає, що втратить свою посаду, роботу чи щось інше. От ви так зараз кажете. Це головний режисер Одеської національної опери. Тому що сьогодні час аутсорсу. Сьогодні часу роботи я завдяки інтернету, Ютубу, я можу контролювати будь-який процес, будь-який точці світ. Я не маю сидіти на одному місці. Розумієте? І це прерогатива міленіалів. Так? Давайте поговоримо про стратегію створення комунікаційного простору. Це таке, ну, зараз були розумні слова, а якщо простіше, що треба зробити, щоб привабити до опери молоду аудиторію, на ваш погляд? Зацікавити. Так, це стосується питання, які ти обереш. Твоє сумління, твоя кваліфікація і твій, о боги, професіоналізм дадуть тобі інструментарій, озброють тебе якими інструментами, щоб зацікавити тих людей. Тобто, хтось з одним там ступенем там IQ, розвитку світопогляду зацікавлює одними інструментами, хтось більш розвинутий іншими інструментами, але перше за все зацікавленість. Як? От дивіться, Одеса візьмемо, так? І Аркадія. Я не порівнюю, не порівнюючи речі, які не варто порівнювати. Але все ж таки, ну, ми можемо там, наприклад, це може бути інтернет-комунікація, це може бути комунікація якимись постерами в дусі 21-го сторіччя. Я до того, що як ви бачите, так що про Одеську оперу більше людей до 27, до 30 років не просто знали, як класну споруду, як гордість Одеси, біля якої кожен турист хоче сфотографуватись, а кожен, хто живе в Одесі, сказати, так, це наш оперний, а сам, може, там і був в житті там декілька разів. Угу. Як його туди затягнути? Як йому сказати, чувак, тут у нас взагалі не тільки красиво, а й те, що ти Звісно. Побачиш, дивіться, трішки там змінить. Давайте. Два питання я вам теж задам. Для того, це буде таке по-одеськи, знаєте? Окей, давайте. Питання на питання. Але це і буде відповідь. Як ви думаєте, за 30 років нашої... Чи скільки незалежності? 28. Ну, от я загрузив. Ну, 30 років буде. Нашої незалежної. Тому що все одно 89, 90, 91, це вже не directly, це вже було незалежність. Ми це вже готувалися до того. Так насправді ми незалежні тільки 4 роки. Але менше з тим. Вдалося створити комунікацію горизонтально і вертикально в культурній галузі. Як так вам ви знаєте відповідь на це питання? Прошу? Я кажу, що ні. Я кажу, що ні. О, і ви кажете, що ні, і я кажу, що ні. Тобто ні, не вдалося.
Це були спроби, були бажання, і була такий вектор, щоб створити? Безумовно. Починаючи, будь-який культурний продукт починається зі спроби створити горизонтальну, вертикальну комунікацію. Не вдалося. Чому? Тому що рецепту немає. Рецепту не існує. Алгоритму, як побудувати, мене трішки питали на радіо нещодавно. От давайте дорожню карту проєкту культурного, як це створити, якщо була дорожня карта, не було б цікаво створювати. Питання інше, друге. Чи мені вдалося, наприклад, навколо Трав'яти побудувати деяку горизонтальну вертикальну комунікацію? Вдалося. Вдалося. Я думаю, що вдалося. Вдалося. Враховуючи, я би не питав. Враховуючи кількість матеріалів. Так, ми правильно до ефіру з вами говорили, абсолютно слушно сказали, що люди не пишуть критики, вийшов фільм, стрічка, тобто мала би бути розголос, одна публікація, дві-три, щоб про музичну якусь подію написали про Трав'яту. І це сьогодні так, розбавити стрічку, знаєте, сьогодні 26 число, прем'єра була 9-го, щоденно 2 статті виходять. Різного формату. Вчора вийшла в Білорусі стаття, у Франції, в Італії, я знаю, в Ізраїлі публікація, і, звісно, в Україні. Тобто щоденно 2 статті або на радіо, або якась згадка, тобто вдалося. Рецепту надалі не існує, я надалі не знаю, як це зробити. Але що таке хайп, що таке... Це зацікавленість і ця комунікація, вона будується тільки, коли є правильно організований енергетичний метаболізм, обмін енергетичний, розумієте? Вся зацікавленість, вся увага – це тільки енергія, яка починає циркулюватися і набирати обороти, як в маховик такий, так? Як це створити? Я не знаю, я не фізик і не біоенерготерапевт. Але то, що це питання тільки енергії і правильні твої дії, які мають безумовно провокативний контент, але в тому числі там є якийсь сенс, тому що гола провокація, як багато критиків, якщо ви читали, а ви читали, я знаю, тому що ви правильне питання мені задавали і коментарі давали, то вони намагаються весь проєкт «Трав'ята», прем'єра якої відбулася в Одесі в листопаді, цього року, якби нагнути під просто голий хайп. Ой, хайпанув, він створив щось там. Щоб про нього говорили. Пустишку, так. Він хоче, щоб про нього говорили. І, насправді, я дуже ленива людина. І там о 6-й ранку, чи о 7-й я вставав, знайшов на репетиції і по ночах не для хайпу. Це я не виправдовуюсь, просто в мене є своя лінія, я емітець. Просто хайп не існує. Хайп завжди не на голому місці. Люди сьогодні завдяки Фейсбуку, завдяки соціальним мережам, дуже швидкому інформаційному обміну, вони дуже швидко бачать фейки, фейкові інфопривиди. Є фейкові, а є якісь такі наповнені справжні. От людина зразу це відчуває, і тому вона або лайкає, або не лайкає, або коментує щось, або не коментує. І тут вже з'явилася не тільки критика мистецького продукту «Трав'яти», а вже з'явилася критика критики. Вже пишуться статті, вже критики класифікували на якихось там хейтерів, захоплених пустишок, бабушек-кошатниць, там різні є, там, да? І от вони ще між собою там сперечаються, а як ти можеш, це не є солідарність нашого фаху, ти тільки що говорила, а там в іншому дереві в'ятки, як це в'ятка називається, лайкнула там хтось, що всі слідкують, всі, це не може не тішити, да? З одного боку. З другого боку, це для мистецького, процесу немає жодного, нічого спільного немає. Якщо ми говоримо про українських критиків, яких з'явилось, здається, після «Трав'яти» трішки більше, ніж до того було, від чого відмахуватись найпростіше? Ви ж прочитали статтю і думаєш, можна розібрати по поличках, і от оце навіть не приклеїш. Так, відмахуватись, по-перше, я ніколи не відмахуюсь. Як і ніколи не стверджую, що то чи інше враження від, наприклад, моєї вистави, або від будь-якої іншої вистави, є правильним або хибним. Тому що немає вистави як от такої. Є моя вистава в моїй уяві, ви подивилися, вже є ваша інтерпретація цієї вистави, це вже дві різні вистави. І взагалі пишуть дуже часто, пишуть про одну виставу від того, що музична частина була просто ниже плінтуса.
до того, що музична вистава була на висоті. Це пишуть фахівці. Розумієте? Мене звинувачують, одні мене називають, що Надія взагалі опорного мистецтва країни і такого рівня розбору, партитури, роботи з артистами, ба-ба-ба, немає. І тут же кажуть, та ця людина, це непорозуміння, взагалі в професії, це ми зараз дуже швидко виявимо, що це є симулякр, що це є фейкова людина, яка просто по недорозумінню опинилася на цій посаді, на цьому, от такі протилежні. Дивіться, і це має місце бути, і має право на це. Отож, я ніколи не відмахуюсь від того. Побачила так людина, це вже так є. Але, ну, дуже мені здається, така позиція старомодна, абсолютно неактуальна, коли ми, описуючи або аналізуючи той чи інший феномен в мистецтві, ну, наприклад, це є вистава, а в виставі є якийсь там елемент. Ми починаємо співставляти з тим, а хто як робив до сих пір. А як мені це, що мені це нагадує? А з чим мене це асоціюється? І я якби починаю писати про себе з любимого самого, таке его, да? Глядацьке его, а не аналізувати сам феномен сам собі. Тобто, а нащо він митцю, а нащо він його поставив, а що би це могло означати, а не то, що мені здається. От і просто я вже сміюсь, коли починають порівнювати, ну не мене порівнювати, а якби відсилки робити до фільму Франко Дзефіреллі. Ну люди, ну, робили б зсилки там на посилання на Фелліні, на Пазоліні, на Отара Іосіліані, на що хочете. А от це так примітивно, Франко Дзефіреллі зняв Травіату, і я поставив Травіату, і нічого тут спільного з естетики немає. Я особисто вважаю Франко Дзефіреллі дуже поганим режисером. Щось там, якась тут коробочка, і у нього був ящик. Ну, а якщо б він не Травіату зробив, а Воцика, Албана Берга теж би порівнювали? Ні. То тільки то, що так називається, порівнюють? Ну, це дуже глупо. Це абсолютно, це я називаю глядство, знаєте? Перша літера не Б, а Г. Глядство. Погляділи, ой, ще мати мені, що мені це нагадує? Та ти ж критик, ти ж професіонал. Маючи щось спільного з феноменом, займайся тим феноменом. Ще Гусарль казав. А, ну. Ми живемо в такий час, коли всі хочуть достатньо швидких рішень і усіх проблем. Та? Так. Та можна подивитись на вибори в Сполучених Штатах, на наші вибори, ну і так далі. Що в такому світі робити людині мистецтва? Теж пропонувати швидкі рішення або намагатися через творчість пояснювати, що світ трішки складніше, ніж люди про нього хочуть думати? Творча людина – це насамперед людина. Вона має дві руки, дві ноги і інші там частини тіла. Тобто ми живемо, творча людина – це не є якийсь там, знаєте, небожитель, який напівсвята людина, яка не є людиною. Тобто притаманні всі цехи і властивості епохи і кожній людині. Ми живемо, я так вже останні рази це більше і більш відверто говорю, хоча це мої такі були, скажімо так, навіть наукові, є таке слово «бадання» українською мовою чи ні? Є. Бадання є? Так. Досліди, досліджування. Ну, бадання – це по-польськи. Добре, немає значення. Що ми живемо в епоху інфантилізму глобального. Ще раз, це не є погано, тому що раз – а, інфантилізм, що дитя… Ні. Ми вдягаємось як діти. Подивіться на себе, подивіться на мене. Подивіться на будь-кого. Я десь чув, ви це вже казали. Дитяча мода. Слово в слово. Так. Прямо от я пригадую. Це я цитував в Києві. Це я в Києві от на радіо був. Ми живемо в світі, де все дуже швидко, де нам все має бути цікаво. Головне – це цікавість. Пам'ятаєте, що я сказав за цікавість? Тому що якщо не цікаво, ти скролиш. Ти все, ти йдеш далі. Абсолютно. Так діти. Діти не знають слів такі, як треба. Такі, як мусиш. Такі, як належить, такі, як обов'язково. Нема таких слів. Є, або, якщо цікаво, я сам горе перелопачу, це вивчу, знайду, прочитаю, подивлюсь, дізнаюсь. А якщо мені не цікаво,
будь-які зобов'язки, інформаційні атаки, ці всі репетитори, корепетитори, це все такий, знаєте, білий шум на фоні гормональної бурі, в дитячій свідомості. В дорослих так само. Мене, коли вже більше трішки меседжів, інформації входить, я вже кажу, це не цікаво, давайте попростіше. Колись так було стидно казати. А скажіть попроще. Ну, уявіть, як можна попроще сказати про складні речі? Сьогодні це норма. Сьогодні пропонують зразу три рішення, три швидкі рішення. Про що ваша вистава? В трьох словах. Топ-5 ваших фільмів, так? І так далі, і так далі. Це дуже дитяча позиція. Ваше питання було, яке, вибачте, як діятиметься в такому інфантильному, вже я потім додав, світі? Та не як гратись. І чи пропонувати йому якісь рішення? Ні, тому що митець – це не є засіб проти світу, це не є контрсвіт. Митець – це є митець, хтось допомагає цей світ якимсь чином обробити для його, зрештою, тим займається і телебачення, тим займається, оправити, так, створити найбільш гармонійні умови для такої, обміну людина-світ, світ-людина. О, є таке, що абсолютно тим не займається. Ну, тобто, наприклад, дедекафонія, там, нововіденська школа, вони не займалися, вони тільки чули хаос, який є у світі, і вони сказали, що нот зараз буде не стільки, а стільки, їх буде 12, і всі звуки мають право на автономне існування, і виникли Берги, Шонберги, Воцики і Веберни. І Штокхаузени потім, і так далі. Тобто вони не обслуговують плебс, вони самі, будучи дуже невигідними для суспільства на якомусь етапі, потім культура їх себе приватизує, те, що ми називали культура, і своєю, знаєте, тушою навалюється на хрупке це от тіло митця, який там останньою рученькою там тягнеться до чогось, а культура своєю тушою навалюється і каже, це вже культура, це вже законсервоване, йдемо далі. Да? А от ви всі нещасні, що маєте доказати мені, що ви є претендентами на прописку в квартирі культури, скажімо так. Що цікавого в Трав'яті? Як би ви пояснили тим, хто тільки чув назву або читав там десь дві статті, які побачив у стрічці новин? Знаєте, я думаю, що зацікавити, то, що сказав, зацікавити, це не тільки прямим текстом якимось. Якщо я скажу, що цікавого, то перше, нас вже дивляться окреслені люди, як культурний діалог називається? Культура діалогу, так. Тим більше. То вже умний якийсь дивик, що культурний, що значить такий діалог ще. Да? Ну, це ж не всі знають, що такий діалог, що такий культурний. Тобто це вже умне щось. Да. І тому їх зацікавлювати Трав'ятою нема сенсу. А люди, які на вулиці ходять, там щось їздять, то їм не зацікавляться. Тому я думаю, що створення певної енігматики, певної таємниці навколо того чи іншого проєкту, це є теж зацікавлення, це є теж пряме запрошення. То я не скажу вам, звісно, про що цікавого в Трав'яті. Тому що то, що цікаво мені, абсолютно не буде цікаво комусь. І то точно. А то, що цікаво мені, я навіть не скажу, тому що це нікому не цікаво. Але я б так би не розподілював би всю аудиторію. От ті, хто потім побачить це у Фейсбуці і розшарять, це от ті, про кого ви кажете. Та й хайп? А там є, та, бо то є там такий невеличкий, будемо гучне, невеличке гучне слово хайп. А там хто по телевізору дивиться і от зараз почує тим, що то для плебса, то не для плебса. 27 грудня. Та ні, це ж не про афішу. А я про афішу. Да, чекайте, дайте пряму рекламу зробити. 27 грудня на сцені Одеської опери буде подія, буде очередна вистава «Трав'ята» в постановці вашого покорного слуги, тобто бомба. Мене. Бомба. Бомба, так. Яка вже наробила багато шуму і хайпу. Якщо ви хочете зрозуміти, в чому полягає хайповість цього проєкту і шумніха, то запрошую до Одеси. Ви не будете фріками, які приїдуть в Одесу, тому що вже вся Україна і так з'їжджається до Одеси. Я не знаю, якщо не був у Львові, та там всі бачили. Я кажу, я починаю розповідати, так ми ж бачили, коли ми були на прем'єрі. До речі, це дуже приємна тенденція нашої країни, коли суспільство навіть таке вузько... Ні, не обов'язково вузько скеровано. Просто от люди їздять по містах, по регіонах. Цікаво. Так, і цікавляться на прем'єри, на виставки,
це не може не тішити, тому що ми це є горизонтальна комунікація. На завершення, ваша найсміливіша ініціатива на посаді головного режисера Одеської опери? Можливо, якісь ініціативи виглядають як мега сміливі. Для мене це рутинна робота. Я інакше не можу. Так що я не можу собі проаналізувати, що там такого епатажного. Знаєте, найбільш епатажна ваша дія. Епатажне – це не те слово. Смілива. Ну, смілива – це, напевно, ну, зараз відповім. Смілива – це, напевно, початок створювання спеціально написаної опери для нашого театру Антоном Байбаковим, київським композитором, сучасним, таким модним, форматним, поєднання електронно-академічної музики і створення проєкту «Дракон». Але це я зробив не як головний режисер театру. Це я зробив як просто людина, яка має доступ до тіла, скажімо так. І потім мені ще придеться ці два монстри якимось чином поєднати. І останнє. Я готовий розказати. Я заснував фонд Одеської національної опери. Це незалежна структура, фонд Одеської національної опери, так і називається. Це незалежна структура, яка призвана до того, щоб залучати позабюджетні кошти для реалізації яких шалених ідей, на які немає бюджету з держструктур. І фактично Травіата частково створення за участі цього фонду. Альтернативна реклама, яку б ніхто не пропустив, ну, там, в Академічному національному театрі, щодо контенту рекламного, потім плюс спосіб подачі, тому що такі білборди, стільки білбордів, як в нас було в Одесі, стільки не було, і плюс навіть проведення цього форуму і запрошення на Ukrainian Showcase, на запрошення сматріни, скажімо так, іноземних гостей, 15 країн, критиків, інтендантів театрів, продюсерів. Це є досить шалена ідея. І це все зроблено за позабюджетні кошти, не за кошти театру. І взагалі всі мої шалені ідеї, які я втілюю в театрі і презентую, я завжди кажу, гроші на це знаходжу окремо. Сміливо шалений. Євген Лавренчук, головний режисер Одеської національної опери, сьогодні у «Культуру діалогу». Дякую вам.